Ось такий ТВ-стік Decolor GD1. Один з самих цікавих актуальних стіків, тому що він зберіг свою ціну достатньо низьку на даний час у 2026 році. При тому, що він на актуальному процесорі Amlogic S905Y2. І ви скажете, Бабел, але ж ти знімав про нього вже відео. Так, знімав, але у 2026-му він отримав Android TV 14, останню обнову, саму стабільну, з адаптивним HDR, до речі, тепер не постійний HDR адаптивний, при тому, що з підтримкою Dolby True HD звуку і, в принципі, з повною сертифікацією Netflix 4K 5.1 з HDR 10+, і, звісно ж, з підтримкою всіх цих фішок сертифікованого Android TV. Це не Google TV, а Android TV. Це Chromecast, голосовий пошук і DRM-L1 для всіх наших українських сервісів. Давайте так, сьогодні ми з вами огляд оновлення і, звісно, такий міні-огляд самого стіку. Коли я робив останній раз огляд цього ТВ-стіку, він, зараз я зупинив цей огляд, він був ще на Android TV 11. І досить прикольний він на той час був, при тому, що його ціна була адекватна. А зараз ця ціна, дивіться, 2990 гривень з промокодом Технозон на нашому фірмовому сайті. Ви можете отримати його ще дешевше, а ще й з передплатою Nexon максимальний 6 місяців. І Світ ТВ тариф L 6 місяців у подарунок. Уявіть собі. Ну, якщо ви не знаєте, де купити передплати на українські сервіси офіційно за дуже низькою ціною, то, будь ласка, от tvtechnozon.com.ua, і опису до цього відео є посилання на цей ТВ-стік. Також він є на AliExpress. $52, 15 центів. Досить низька ціна на даний час. Він входить зараз у топ-5 ТВ-боксів від 50 до 100 баксів каналу Технозон на 2026 рік. Із того, що там заявляють, Amlogic S905Y4, 2 ГГц, Mali G31, HDR 10, HDR 10+, усі сертифіковані фішки. І, до речі, цей Low Power CPU, це говорить про те, що його можна заживити за допомогою USB-дроту від, наприклад, USB вашого телевізора, якщо там є 5 вольт, 1 ампер. Ну, Chromecast підтримка, AV1 кодек, 265, ну і, звісно, усі інші фішки. Посилання, знов кажу, у опису під цим відео, пішли дивитись на сам стік. Звичайний інтерфейс Android TV 14 з каналами рекомендацій, які ми можемо обирати, убирати, давайте прибирати, давайте Prime Video, пам, вилучили, все, немає, і Spotify мені тут не потрібен. А ще ми можемо вимкнути те, що пропонує Google TV і IYI. От, я не знаю, що це за сервіс. І, до речі, це браузер залишимо. Слухайте, і, до речі, тут ми можемо ще ось такі фішки робити. Ми можемо там поставити свої улюблені додатки. І, до речі, тут Мегого не просто так, бо тут є DRM-L1 ліцензія. І якщо ми підемо подивимось, то ось вона, будь ласка, L1. І це означає, що ми можемо дивитись усі українські сервіси повністю без обмежень. Навіть у Мегого буде 4К HDR. І от, наприклад, я зараз перемикаю канали на Мегого, будь-які OTT-сервіси будуть працювати без обмежень. Дивіться, як це швидко виходить, будь ласка, все працює. Ну і давайте так по-серйозному пішли. По Netflix. У Netflix повна підтримка, 4К, 5.1 звук, HDR з автофреймрейтом, до речі, з перемиканням частоти кадрів під контент, і Netflix буде дуже комфортно дивитись. Ось, будь ласка, перемкнулась. А тепер по YouTube. Сиджу, дивлюсь у YouTube свій огляд, який я робив декілька днів тому що YouTube працює дійсно дуже гарно. Якщо ми увімкнемо якісь важкі ролики, давайте дику річку. Також, ви бачите, на телевізорі він працює AV1 4K в HDR без проблем. Тут ми бачимо з вами, от зараз я увімкну статистику для сисадмінів, 2К 60 FPS, він вмикає його
автоматично на 4К 60. Бачите, без дропів. Якщо вам не буде подобатись, як працює тут сам по собі цей YouTube, стандартний клієнт, ви завжди можете використовувати сторонні клієнти, якщо ви розумієте, про що я говорю. Про це я не можу казати у YouTube. Я ні до чого не зазиваю, але ви повинні розуміти. Але YouTube працює. А якщо подивитись на технічні характеристики OID 64, то ми побачимо, що в нас це виробник SDMC, GD1 4K, D-Color, 2х16. Цього достатньо більш, ніж для стримінгового стіку. І це стандартна формула пам'яті зараз для сертифікованих ТВ-боксів, наприклад, того ж саме Mi Box. До того ж, це Cortex A35, 2 ГГц. За дисплей відповідає Mali G31 і мережа в нас гарний коннект 866 Мбіт на секунду. Ми тестували тут 5 ГГц Wi-Fi. Знаєте, скільки на завантаження він видає? 380-390, ну у нас було 500 Мбіт у піковому значенні, зараз 420, і це ТВ-стік. Це ТВ-стік 450. Ну, на вивантаження буде близько 200 Мбіт. 2,4 ГГц ми вже не тестуємо. Атавістичний стандарт, який вже треба виводити з ринку для мультимедійних пристроїв. Тобто для пристроїв розумного будинку ми радимо його залишати, але для звичайного використання ні. Тобто 450-500 Мбіт він дає по 5 ГГц Wi-Fi. Це дуже круто. При тому, що тут можна під'єднати зовнішній SSD, наприклад, через перехідники, посилання на які може Оленка наша закинути вам опис під цим відео посилання. І під'єднавши SSD, ви можете подивитись, наприклад, з зовнішнього джерела якісь свої відеофайли, назвемо це так. І він підтримує і HDR10+, і звичайно HDR, оце ми LG New York 4K, дуже високобітрейтний ролик тягали, і в нас проблем з цим не виникло. А якщо подивитись у кодек інфо ще, то ми побачимо, що в нас є підтримка і VP9.2, і AV1 кодека, ну давайте, VC1, тепер декодер AV265, AVS2, AV01 декодер і енкодер у тому числі. При тому, що по звуку ми тут побачили DTS HD у апаратному декодуванні, і, до речі, при тестах ми отримали і Dolby True HD, і Dolby Digital Plus, і DTS HD Master Audio. Тобто це такий собі стримінговий прикольний стік, який зараз у 2026 році досить актуальний. Ну, наприклад, голосовий пошук, він є. Ну, знаєте, як він працює зараз? З головного екрану, звісно, на українській мові ми там нічого не отримуємо, ми отримуємо просто результати у YouTube. Наприклад, усередині додатків, давайте, канал Технозон Україна. І такий та-дам, і ми відразу у середині додатків отримали з вами пошук з голосом. Також в нас є транслювання екрану. Давайте, ну це в нас Chromecast, там не тільки транслювання екрану, я вже випускав відео, що можна з Chromecast творити. Давайте, оп, і в нас, будь ласка, повністю ось працююча трансляція. Якщо піти у налаштування, то ми з вами побачимо, що в нас є, дивіться, налаштування кнопок дистанційного керування. Це означає, що ви можете додати сюди, наприклад, телевізор, звукову панель чи AV-ресивер. Тут є кнопки інфрачервоні додаткового керування вашим телевізором, чи звуковою панелью, чи AV-ресивером. А це означає, наприклад, давайте оберемо Samsung, ви можете налаштувати гучність, живлення чи джерело вхідного сигналу на кнопки цього пульта. Пульт стандартний, нічого цікавого в нас не вийшло. Ви можете оригінальний там розпаковку подивитись на нашому оригінальному огляді, але цей TV-Box, TV-Stick зараз дійсно нормально після отримання Android 14, Android TV 14, було ж постійний HDR, а зараз він адаптивний, це дуже класно. Ну і відразу робимо висновки, що цей TV-Stick у 2026 році є актуальним, він має право на життя, за його ціну так це просто топ, з урахуванням підтримки HDR10+, гарно підходить для телевізорів, Samsung з підтримкою, підходить для старих телевізорів, ну, для Dolby Vision варто подивитись, наприклад, у сторону, якщо хочете щось бюджетного, сторону Rocktec GB1, якщо це дуже-дуже бюджетно потрібно, чи Rocktec G2. Ну, а звісно, наші рекомендації є. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Nexon. На все добре.